Так, ну будемо про такі зовсім земні речі. Тут не буде галактики. Ні, галактика одна буде, але про неї пізніше. Значить, про що? Ми на пивораці, якщо хтось забув. Сьогодні будемо говорити про стайл-гайди, ну, взагалі, і про рубіжно-рельсові, зокрема. Тобто, хто не бачив тих двох документів? Ну, тому буде навпаки цікаво, скоріш за все. Тобто, хтось, напевно, просто придумував свої. Завжди. Там видно, да, задніх рядів, що це таке? Ну, коли говорять про Ruby Style Guide, як правило, згадують одразу от ту людину, Божидара Бацева, який, власне, написав автоматичний тул, який перевіряє, але він не був піонером в тому питанні, тобто ще до нього, багато років до нього компанії якось формалізували свої стайл-гайди, розказували, для чого, ну, розказували, які вони мають бути. І вже по ходу п'єси, розказавши, які ті стайл-гайди мають бути, вони вважали, що люди зрозуміють самі, для чого вони потрібні. Да? Ну, але, можливо, там не всі розуміли, чи не всі звертались, чи дехто, може, навіть не знав про те, що вони є. От, це, до речі, галактика, яку я обіцяв, це... про те, що от якщо дивитись на розвиток власне тих стайл-гайдів, які знаходяться під аккаунтом Божидара, да, то вони розвивалися отак. Тобто купа людей різних, його досить часто видно ту синю іконку, яка там плаває. Ну, тобто це коміти, які були додані в цей документ на протязі щось приблизно 3 років. От. І ще до, знову ж таки, до того, як він придумав формалізувати, були формалізовані вони, наприклад, в Microsoft, там, в Mozilla Foundation і так далі. Тобто дуже-дуже-дуже багато компаній мали. І це фактично відповідь на те, для чого взагалі їх придумують. Да? Відповідь, вона досить не унікальна. Да? І всі, напевно, чули цей вислів, що програми пишуться для того, щоб людина могла їх прочитати. А не для того, щоб комп'ютер її там один чи два рази виконав і забув. Да? Комп'ютер один раз інтерпретує чи компілює нашу програму, а люди потім її читають значно більше, ніж відбувається компіляція або інтерпретація. Ну, якщо інтерпретатор, да, з кожним раненням. А хто знає, хто автор цього вислову? Ну, Мац винайшов, ну, все ж таки він не Бог, він не винайшов там Всесвіт і так далі, да. Хоч ми і на рубіжній конференції, при всій повазі. Все, крім Маца ми не знаємо авторитетів, ну, там ще Божидар був, це теж не він автор. Ну, десь близько. Коротше, інтернет не знає відповіді на це питання. Половина інтернету схиляється до думки, хто знає того діда, що, да, що це Дональд Кнут, а ще, так скажімо, більшість схиляється до думки, що все ж таки вперше цю, ну, от цю цитату, ця цитата була використана в книжці Гарольда Ебельсона, який є автором, ну, досить давнього, там ще в середині 80-х. Тобто це, напевно, книжка давніша, ніж більшість присутніх. Да? Тобто вони написали, ну, хоча, знову ж таки, вік тої цитати приблизно однаковий, а Гарольд Ебельсон, він автор книжки про комп'ютерні програми та інтерпретатори, яку вони з соавтором написали там на початку чи в середині 80-х. От. Але це реально така банальна істина, яка все ж таки підтверджує те, що сказано було понад 30 років тому, що писати треба, думаючи про людину, а не про комп'ютер. І от приклад, для чого це. Є багато мов програмування, для чого взагалі, ну, слідувати стилям. Є багато мов програмування, в яких при виконанні оператора Switch відбувається так зване провалювання. Да? Тобто, коли ми описуємо таким чином цей кейс A, скажімо, да? Тобто, що тут відбувається? Це JavaScript, є мови, окрім JavaScript, який той самий так само реалізує Switch. Да? Тобто, після першого кейсу, який A, все одно виконується той код, який розміщений
KCB, да? Тобто, і дуже важко здогадатися, от, чи це навмисно, скажімо, поведінка, тобто людина так собі закодила, що там для кейсу A має бути на одну дію більше, чи це він просто забув брейк там поставити. Да? Ну і дуже було б непогано, якби, скажімо, якийсь от такий гайд нам казав про те, що якщо в нас є, ну, для мови, яка має цей провальну інтерпретацію свіча, що якщо ми щось робимо навмисно, нам треба дописати просто коментарі про те, що ми робимо це провалювання навмисно. От. І тоді би цей код виглядав би однозначно отак, і він би читався. Дійсно, достатньо додати комент. Це я знайшов от по тій цитаті, що зверху, реально стайл-гайд якоїсь дуже-дуже невідомої компанії. Власне, по JavaScript, яка рекомендує робити от так. Вона набагато спрощує от такі моменти. Ближче до теми наших конференцій – це код на знайомій нам всім мові. Хто бачить тут помилку? Ну, там зверху і знизу там є код, тобто таке, каунтер. Будемо вважати, що є, окей. О, ну це вже ближче до тіла, да. Для чого там брейк? Я теж не розумію. Це реальний код, він трохи відозмінений, щоб ніхто не звинувачував в тому, що я його десь ну, поцюпив без дозволу. Да? Але ідея коду реальна. Я не знаю, що мав на увазі програміст, чи то він писав до того от на тих мовах, де треба було брейк всюди ставити, да? Чи ще щось. В Рубі брейк насправді, що він робить? Він закінчує наш ітератор. Тобто, як тільки ми приходимо до першого брейку, а до нього ми прийдемо в будь-якому випадку. Да? Або після, ну, якщо у нас буде все нормально, якщо у нас виявилася помилка, то фактично оцей ten times не потрібний, якщо в нас є всередині того таймсу брейк. Це отака особливість мови Рубі. Так. Це особливість, це не базові знання, це особливість. От. Але тут, напевно, людина це робила для того, щоб щось дійсно там з 10-ї спроби собі зробити, і, напевно, цей брейк мав би бути тільки після от імпорту, наприклад. Да? Тобто, коли він у нас успішний, коли немає нічого. І... Якщо не успішно, ми попадемо в рейск, і брейк все рівно. Ну, я ж кажу, от він мав би бути, тобто ти даєш фактично право на 10 помилок, які в тебе в рейску, да? Тобто ти щось імпортуєш, воно там може завалитися, може ні, там з ймовірністю... Напевно, в когось цей імпорт валився там з ймовірністю 90%. Тобто один з 10 раз він, мабуть, спрацював би, да? А тут ну, або забрати його просто, або забрати обидва брейки. Тобто це знову ж таки... Може це просто... Може він його додав, бо просто треба код виконувати тільки один раз. Раніше треба було 10 разів виконувати, тепер один раз. Ну, він не якщо можна брейк додати. Тобто цикл забрати довше, ніж додати два брейки, а якщо в нас там буде, ну знову ж таки, це спрощений може бути код, да? А якщо він в циклі робив, і я його навіть спростив, тобто там от між бігіном і rescue, там було більше операцій. От. Тобто бігати і додавати його... Простіше брейк написати, ніж забирати 10 таймтаймс. Якщо ну, відхилитись вже від теми стайл-гайдів, да, то там, якщо нам треба по стайл-гайду, нам треба десяточку десь винести в константу там, наших спроб. Да? Якщо нам треба виконати щось один раз, ми просто змінюємо константу. Точно, можна було вже ніяк. Тобто це знову ж таки про те, що... Так от, до чого я хотів довести? Стайл-гайди потрібні навіть, ну, для того навіть, що коли ви не знаєте, коли для вас мова недостатньо знайома, да? Тобто стайл-гайди вас все одно приведуть до того, що ви будете краще взнавати мову. Особливо це стосується там, програмістів-поліглотів, які можуть забувати, що треба брейки ставити в JavaScript, або навпаки розставляти їх всюди в Ruby. От. Тобто читаючи стайл-гайди,
ви будете менше допускати от таких помилок через незнання власне вашого інструменту. Того треба просто перечитати стайлайд, тому що апішку Рубі можна читати все життя. Воно цікаве, багато, постійно оновлюється і так далі. А стайлайд, він коротенький. Прочитали, перестали допускати помилки. Ну і, звичайно, завжди є якісь ексепшени, тобто виключення з наших правил, але знати правила все одно завжди потрібно. Це приблизно так, як я їхав з таксістом. Він знав, що він порушує, але каже, я так акуратно. Так і тут. Ну, десь так, да. Тобто червоне так по сторонах. Він каже, мені треба от зробити норму за тих пару днів, я тому її маю зробити і їхати спати. Ну, тобто він дуже спішився. Це, до речі, не просто фраза, да, яку я собі придумав, це одна, знову ж таки, з цитат, яка є от просто по тій адресі з Mozilla Code Style Guide. Тобто це одне з речень, яке передує там самим стайлгайдом. Ми не домовлялись з Сергієм. Все, дякую за увагу. Компанія EPAM запрошує всіх тих, хто готовий, скажімо, писати код по стайлгайдам і взагалі цікавиться правильним програмуванням. Я там працюю, заходьте, робот там.